Я нагадаю, що в нас супер е, Давай ти представиш все ж. Да, давай. Перед тим як представлю нашого гостя, я хочу проанонсувати теми, які сьогодні будемо обговорювати. А я Назву телефони без питань. Значить, що до тем, у нас сьогодні був в гостях Віктор Яцик, це радник міського голови е, Віталія Кличка з медичних питань. І він розповів нам про ситуацію з коронавірусом. Він зокрема розповів про вакцинацію, про темпи вакцинації, про небезпеку, і ми проговорили більш медичний аспект, але тут ще дуже важливий і. Фінансовий аспект, тому що як показує практика, коронавірусна криза вона накрила весь світ, і Україну, звісно, це не оминуло боком. У мене питання до наших телеглядачів телеканалу Київ і радіослухачів в ефірі «Київ.ФМ» на хвилі 98 Одне: напишіть на наш студійний вайбер, будь ласка, як на вас? Відокремився, відобразився карантин і коронакриза. Можливо, ви втратили в зарплаті, можливо, ви втратили в роботі. Напишіть, будь ласка, на наш студійний вайбер або зателефонуйте в ефір і розкажіть про це в прямому ефірі. От так, ви можете телефонувати за номером 044-33-30-98. Телефонуйте, бо в нас з'явилася ця фантастична можливість. Нарешті вивести вас в ефір і Ви можете своїм голосом озвучити все, що ви хочете озвучити і поставити будь-яке запитання. Ну а також ви можете то написати своє повідомлення абсолютно безкоштовно на наш студійний Viber 098-009-98-98. Ну і час представляти нашого гостя, з яким ми будемо сьогодні теревенити. Але Це... е, слухай, треба да. сказати: не хвилюйтеся, будь ласка, шановні слухачі і слухачки, і глядачі і глядачки. Це не та людина, про яку ви могли подумати. Це Тарас Козак, о що є Тарас Козак. Це у нас власник закритих заборонених проросійських телеканалів. А є Тарас Козак здорової людини. Це депутат рад. Від фракції голос, пане Тарасе, вітаємо, вітаємо вас. вас. Вітаємо Доброго вас. Доброго ранку я дуже завітає. дякую за таке представлення. Я сподіваюсь, чесно, що ви ще тримаєтесь, і ви не хочете кинути в когось, хто вас підколює з цього приводу. Чесно. на цю тему дуже багато вже жартів, повідомлень я от і плутаниць. Можна жартувати, але багато людей реально плутає і там, наприклад, просяться на роботу влаштувати в телеканали якісь там, так чи а дати, ви не сказали, давайте я вас зараз запишу і ви і зараз. По-різному, жартує інколи, інколи надоїдає вже це і каже, йдіть в баню. Ну сьогодні не про жарти. Сьогодні у нас йтиметься про тему Києва безпосередньо пріоритетно. Я би сказав, пане Тарасе. Ви, окрім того, що депутат Київради від голосу, ви ще і фінансист. і так. ви тямите у фінансових темах і так далі. Поясніть, будь ласка, водії, які зараз у заторах стоять і нас слухають, вони не розуміють і всі схиляються до одного: що саме ця коронавірусна криза вплинула на вартість. Цін на бензин, який зараз зростає 92 й бензин, можна знайти за 30 гривень за літр. А вже бачимо зростання там фінансові. Всі стихаю... схиляються до того, що у Києві так само криза Київ не оминула. У нас є втрати, і це якось треба дотувати, треба якось пом'якшувати. І через це у нас зростають ціни. Ваша експертна думка з цього приводу. Будь ласка. Давайте це просто досить довго. Я так орієнтувався, скільки, як коротко це можна пояснити. Тут все дуже нелінійно, не так, як здається, з першого погляду. Мовляв, криза, і значить, повинен зростати і долар, повинні втрачати люди депозити в банках, повинні зрощувати бензин. бензин і так далі. Насправді, якщо ми згадаємо весну 2020 року, то ціни на бензин стрімко падали. Ціни ціни на газ теж стрімко падали. Причина причина в тому, що споживання енергоресурсів у світі суттєво зменшилося в першу чергу пального, тому що із -за карантину були зупинені міжнародні перевезення зупинились е, літаки. Такі майже не літали, так зупинилися якісь вантажні перевезення, тобто суттєво зменшилося ці обсяги. А виробництво видобуток нафти і виробництво пального воно фактично не зупинялося, тому що це такі в автоматичному режимі там все, все затікає нафта, витікає бензин, чи солярка. і Відповідно, накопичувалися величезні обсяги пального переробленого. Накопичувалося величезні обсяги нафти, і вперше в іс історії людства. Минулої весни на міжнародних Товарних біржах була зафіксована від'ємна ціна на так, ми сиру нафту. Цей, долар, mm -hmm. цей Мінус момент. 30 доларів за барель чи за одну бочку. Тобто, ти продаєш нафту і ще повинен заплатити, щоб в тебе її забрали. Це такий нонсенс виглядає, але суть була в тому, що е, зупинити видобуток миттєво неможливо, кудись її треба було е, заливати. А бази були всі нафтосховища переповнені і тому. Хто готовий був взяти на зберігання цю нафту? Йому треба було, щоб було заплатити, щоб він це взяв. Так і не і це це було так трошки смішно з сьогоднішньої точки зору, але насправді ціна на серонафту і ціна на пальне суттєво суттєво впала із за зменшення попиту. Але ж в Україні завжди була така проблема, що ну, наприклад, по всьому світу є якась ринкова ціна на бензин. Наприклад, якщо вона зменшується, то і зменшується ціна на всіх автозаправках, наприклад. Але в Україні так не працювало навпаки. У нас, якщо навіть воно по світу зменшувалося, в Україні воно збільшувалося правильно, не чи завжди так не, не завжди, завжди так. так. Це ми говоримо поки що про ціну на сиру нафту. Сера нафта це відбувається. Вона різні сорти бувають: європейські, якісь там російський Юралс, там, чи американський Лайтсвіт. і вони в принципі, корелюють між собою, тобто більш-менш однаково собі ведуть, Бо всі падають, бо всі зростають. Ось але коли ми говоримо про бензин. Чи про дизель пальне мається на увазі, то в ціні пального не тільки ціна е, сирої нафти, там ще є ціна переробки і податки, акцизи. Спеціальні акцизи на нафту, спеціальні податки на нафту які називаються акцизи. Акциз це такий спеціальний податок, коли щось використовується шкідливе. Наприклад, пальне воно шкідливе для екології, так чи сигарети, там чи алкоголь. Всі ці товари мають в ціні. Для споживача всередині серед середній зашитий акциз, і цей акциз він досить великий в Європі. Україна намагається йти в Європу, тому теж вкладає в ціну акциз досить великий в ціну пального. В штатах, наприклад, його практично немає. Тому ціна в Сполучених Штатах на бензин чи на солярку значно нижча ніж, скажімо, десь в Німеччині чи в Британії чи в Голландії. А у нас ця Складова, вона однаково не залежить, ця ціна акциз не залежить від ціни ні на бензин, ні на сиронафту, і тому він завжди певний є. Але ціна на фінальна ціна, тобто ціна за якою споживач купляє на автозаправках своє пальне, вона теж коливається згідно з цими показниками. Це ціна на серонавту, курс долара чи євро, бо акцизи в доларах, і переробка і податки. Тому... Насправді ціна впала. Якщо ми згадаємо, просто ми, ми такі речі дуже погано пам'ятаємо, зараз поясню, чому. Два роки тому ціна на бензин була вища, ніж сьогодні. Ми про це забули. 33. Так, угу. Просто про таке хочеться забути. Це, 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 це факт: 33 гривні за е, літр. Пального 95 95-го це було стандартно, і ми звикли до цього. Це було довгий час. А в 20-му році ціна впала. Ми бачили ціну там 23-25 гривень за літр. І нам здалося, що це нормально і таке повинно бути довго сьогодні. Ціна на нафту почала зростати. Вже вже цей тренд починаючи з літа більше ніж півроку. Ціна на барель. Як я сказав, весною минулого року було до мінус 30, доходили якісь моменти. Сьогодні це десь приблизно 70 доларів вже за бочку. І щомісяця ціна зростає на 5 доларів орієнтовно. Тобто, і, можливо, і буде далі зростати, ми цього ніколи не знаємо. Тому ціна на пальне. Для споживача теж сьогодні вже повернулося до тих часів. Що стосується долара, теж чи євро в цьому випадку, акциз він виражений в євровій ціні, тому зростання євро чи падіння євро теж відображається на ціні на заправках, і те, що ми сьогодні. Маємо долар, наприклад, ми більше звикли курс долар до гривні на рівні 27,6, Насправді це нам здається, що до що гривня постійно падає. Але якщо ми згадаємо, 2015 рік, лютий місяць, на той момент кризовий, долар коштував 30 гривень за долар на за, за долар на міжбанку. А на готівковому ринку доходило до 35-40 гривень за долар, і люди купляли по цій ціні, тому що ну, думали, що буде ще. Ірше тому ця криза, повертаючись до вашого запитання назад, вона насправді не настільки вплинула, а просто повернула наприклад ціни на е, пальне на долар до, до кризових часів під час кризи, якраз все просіло. Але це хороші новини. Ми якось забуваємо, а от погане чомусь у нас пам'ятається. А я правильно розумію, якщо підсумувати цю тему, що киянам, зокрема, ну і українцям чекати на зниження цін на пальне найближчим часом не варто. Не варто. Мабуть, ще буде і подальше зростання, тому що продовжують зростати ціни на сиру нафту і євродолар до гривні приблизно на тому ж рівні, якщо не змінюється якесь оподаткування цих товарів, а підстав для цього немає. То десь така ціна, як сьогодні, буде і досить тривалий час, можливо, і вище. Тобто, для е, зниження суттєвого підстав немає. Єдине, що я додам, е, на мій погляд, не експертний, але так, от такий спож... споживацький погляд. Я вважаю, що у нас на ринку пального. Е, Є так, так звана монопольна змова, коли я ж на неї натякав, не коли запитав про те, що в нас постійно не знижується сам, ціни сам в на бензин. цьому Є проблема, коли однаку на однаку ціну зростає чи падає ціна на заправках, які належать різним мережам. На наші найбільші мережі вони ско діють скоординовано. Це заборонено і це. Є в кожній країні так званий антимонопольний орган. У нас це антимонопольний комітет України АМКУ, і він, на мій погляд, працює погано, тобто він не може відслідковувати ці змови. Антиконкурентні змови. І це знаєте, в розвинутих країнах це це, зна... цей антимонопольний комітет чи орган. Він е, зазвичай страшніший ніж податкова, ніж якісь е, ніж правоохоронні інші органи. Тому що він має повноваження штрафувати в величезних обсягах 10% від обороту. Це значно більше, ніж прибуток. 10% від обороту за рік. Компанія може бути оштрафована, тобто всі вона вона зразу вилітає в збитки, вилітає там в банкрутство. Тому що рентабельність зазвичай менше ніж 10% на тако, на таких ринках. І якщо за весь минулий рік 10% доходу забрати в компанії, то, то, то вони будуть дуже дуже великі проблеми мати в Україні. На жаль, цим. е-е Інструментом майже не користуються. А якщо користуються, то це зазвичай це на рівні там два кіоски. Щось між собою mm -hmm. домовилися, і от один кіоск можуть страхувати а великі великі компанії яким чином вміють домовлятися з антимонопольним комітетом, і їх навіть якщо штрафують, то потім це в судах десь все зникає. і Якісь домовленості. Ну тобто, я думаю, що не впевнений, але думаю, що там корупційна складова дуже серйозна. Я нагадаю, у нас Тарас Козак, депутат ради від фракції Голос у студії у нас відкриті телефонні лінії. Ви можете зателефонувати, поставити своє питання. Далі будемо говорити безпосередньо і про... Втрати Києва від коронавірусної кризи, ну і взагалі про те, а як буде жити Київ і чи буде він накопичувати свій бюджет, чи буде це якось відображатися на ремонтах доріг і так далі. Ну безпосередньо про це будемо говорити. Номер нашого вайбера, на який ви можете надсилати свої повідомлення: 098 009 98 98 і зателефонувати у прямий ефір. Ви можете за телефоном 044 33 30 У нас, до речі, вже є запитання на Viber. Автозаправки пропонують ціну палива мінус 5 і навіть 7 гривень за літр. Значить, ціна може бути нижче, чи всі працюють у мінус? Є різна якість бензину, чи пального ми це знаємо. Якийсь, як це називається, бадяжить? Чи угу. такий, якийсь термін є, коли розбавляють бензину. Чи до низькооктанового бензину додають спеціальні присадки, які показують ніби вищий, але псує двигун. Тому такі теж є і кому все одно купляють такий бензин. Але, на мій погляд, ціна точно може бути нижчою, тому що є велика кількість ознак антиконкурентної змови. В чому суть конкуренції, коли є? Невеличка кількість компаній, і вони повинні. Абсолютно конкуренція, це коли велика кількість компаній, які не домовляються між собою, а кожен намагається продати якомога більшу кількість товару, тому що продаж товару це прибуток. І відповідно починається змагання, в тому числі. Не тільки за якістю, а ще і за ціною, і один перед одного намагаються знизити ціну, щоб ціна була вигідніша ніж у сусіда, щоб купляли саме тут. Тому що багато купців орієнтуються саме на ціну в даному випадку пального. Але коли ціни однакові на кількох різних мережах, ну зрозуміло, що тут мова про конкурентну ціну не йде. Тому, на жаль, сумно з цим. добре. Якщо говорити про збитки Києва через можливий локдаун, про який ну я так розумію, не просить, але говорить і попереджає Віталій Кличко. Вчора у зверненні він звернувся до уряду з тим, аби все ж таки якось діяти і приймати якесь рішення щодо збільшення захворювань на коронавірус через збільшення у нас. Я нагадаю, сьогодні у Києві 1100 випадків захворювання на коронавірус, по Україні майже 12 тисяч. Пане Тараса, скажіть, будь ласка. Взагалі по збиткам, тому що і так місто Київ має великі збитки через коронавірусну кризу. Що ми можемо очікувати, і на чому це зіграє свою роль? Мінус ремонти, мінус там інфраструктура, або що, будь ласка, Кії, і взагалі як вдарить локдаун? Чи може він вдарити так сильно, що підірве економіку Києва? Якщо ми повернемося знову ж таки на рік назад, весна 2020 року, тоді були очікування. Пам'ятаєте, це перший локдаун, перший раз, коли заборонили е, ходити на роботу, автобуси зупинилися, перевозки. Е, Економісти намагалися оцінити, у що це виліться, і були оцінки падіння там, від 8 до 15%, що економіка впаде. Насправді, сьогоднішні дані, вони ще не кінцеві, але попередні, що економіка України впала в 2020 році приблизно на 4,2%. Це не так багато, тобто але відчутно. це відчутно, але це тільки біла частина. Біла частина, тобто та, яка потрапляє в статистику. Є в Україні, ми знаємо, що величезний тіньовий сектор він за різними оцінками становить від 30 до 50% додатково від ВВП, і криза так виглядає, що дуже суттєво вдарила саме по тіньовій зайнятості, тобто якісь ринки позакривалися. В статистику вони не потрапляють. Люди, які працювали там, вони не, не втратили роботу, так? Тому що вони і так не, не потрапляли в статистику, не платили податки, і сьогодні не платять податки. Але е оскільки вони були в тіньовому секторі, вони навіть не можуть піти і, і е стати на біржу праці, що називається, і отримувати якусь певну компенсацію, статистика їх не бачить. Велика кількість е ресторанчиків, якихось надання послуг хімчисток е чи якісь, не знаю, кафешок, е дрібний побут, вони Позакривалися, напевно, в початку тимчасово, але так виглядає, що до цього часу не відкрилися. Тому офіційна статистика, вона дуже хороша. Я можу сказати, наприклад, що середня зарплатня в минулому році зросла, якщо брати грудень до, до грудень до минулого року до грудня, грудень 20 го до грудня 19, го більше, ніж на 10% в кризовий рік. Це в, в гривнях скільки? От, наприклад, 10, 12, 15? Я скажу абсолютно цифру зараз. У мене тут є підказочка. Середня зарплатня в Україні за 2000... Останні дані є за січень. За січень 2000, 2021 року, уже на сьогодні, 12 337 гривень. Середньо по Україні, а в Києві 17 533 гривні. Зростання більше, ніж на 10%. При тому що інфляція офіційна минулого року була рівно 5%. Тобто, вище, ніж на 5%. Крім інфляції, ще додатково 5% зросла зарплатня. Тобто купівельна спроможність, є такий термін економічний, скільки ми можемо купити товарів, послуг і так далі на свою зарплатню. Вона зросла ще на 5%. тобто офіційна ця частина. Але той же час ми розуміємо, що велика кількість людей в тіньовому секторі просто ну залишили без роботи. чому так відбулося? Тому що як не дивно. Попит на українських працівників в світі не падає. Українці виїжджають за кордон, і незважаючи на різні карантини, локдауни так далі, все одно знаходять легко досить роботу за кордоном. І для того, щоб хоч якось зупинити цей відплив, наші українські роботодавці вимушені піднімати зарплатню навіть в кризовий час, коли вони не можуть продавати ці товари і послуги свої, так там, наприклад, завод він збуту. Став менше мати так, не може продавати якісь там свої там не знаю телевіз чи що він там виробляє чайники, якісь, а зарплатню він змушений підвищувати, тому що якщо він не підвищить цю зарплату, то його там інженери чи працівники там чи е, працівники складу вийдуть за кордон, десь в Польщу, Німеччину, Португалію, Італію, і там знайдуть роботу. Тобто, е, це такий удар по нашим підприємцям. Що стосується Києва е, бюджету Києва, тут. Яка ситуація? На 2021 рік бюджет приблизно такий самий, як і на 20-й? Приблизно 60 з копійками мільярдів гривень. Але тут інший чинник серйозну роль зіграв з 1 січня 21-го року. У нас дуже серйозно виросла мінімальна зарплатня, тобто та, яка встановлюється урядом. На сьогодні вона 6 тисяч гривень. Нагадаю, що ще півроку тому вона була 4 тисячі 720 приблизно, тобто на 30% майже зросла зарплатня мінімальна, а Київ оплачує роботу няничок в садіках. Шучи <праців> в школах, в лікарнях працівників там це теж сестрички, якісь там чи низькокваліфіковані лікарі, які дуже мають зарплатню прив'язні часто мінімальну, так чи комунальні підприємства працюють. Там двірники, якісь люди, які заробляють немало, але не можуть заробляти менше ніж мінімальна зарплатня. І тому, якщо вони минулого року наприклад заробляли 5 тисяч, то з цього року вже в них зарплатня 6 тисяч, і ці витрати лягли на бюджет міста Києва, зростання цих зарплат. Тобто, майже в півтора рази виросли видатки міста Києва на оплату праці в комунальних підприємствах і працівників там бюджетної сфери бюджетної галузі міста Києва. І тому при тому, що бюджет залишився такий же, приблизно 62 там 2 мільярди орієнтовно, так то бюджет проїдання виріс майже в півтора рази, а бюджет розвитку зменшився вдвічі. Тому uh, то ми можемо очікувати бюджет Києва на наступний рік менший аніж за цей. Можемо на, таке? на це на 21 рік. Це ми вже вже той ні, бюджет. на, 20... на 22, двадцять На 22 рік ми поки що не плануємо бюджет, тому що ну ми не знаємо ще 21 перший рік весь попереду. Просто якщо видатки більші, а надходження менші, можливо. Криза може Ні, бюджет балансований. Бюджет збалансований. Тобто, ми розуміючи що доходів буде не так багато. Ми ухвалили бюджет на 21 рік. Досить консервативний, тобто, мається на увазі не роздували видатки, тому що потім не буде чим фінансувати, придеться обрізати. Але ми змушені були зменшити видатки на Дороги на мости, на метро, на якісь нові лінії, там автобуси, трамваї і так далі. Ну тому, що все це приїдається зарплатнями і і, і так далі. Пане Тарасе, хотів би поставити, можливо, не просте запитання, але я думаю, що ґрунтовне, як ми знаємо, принаймні, я так знаю, що найбільша база для от сучасних західних країн це малий і середній бізнес. І наскільки я розумію, локдаун от перший, то він вдарив найбільше саме по це. Цим бізнесом, тобто по кав'ярням, по продажу квітів, наприклад, і так далі. і так далі. От цікаво, скільки недоотримали саме через закриття малого та середнього бізнесу в масі своїй у Києві, скільки недоотримав бюджет, і наскільки це велика частка? Суттєво недоотримав. Сказати в грошах досить складно, тому що в першу чергу велика частина цього бізнесу знаходиться в сірому секторі. Ми розуміємо, що коли ми купляємо квіти, десь в переходах ніхто нам чек не дає. Так, значить, напевно, це проходить повз касових апаратів, і, відповідно, повз статистику. І якщо навіть зараз квіти купляють менше, то це складно порахувати точно, так? Тому що ну, ніхто ж не рахує квіти, рахують там, вже якісь статистика показує там, скільки коштів пройшло через рахунки підприємців, які торгують квітами. Ось. Але оскільки це тіньовий сектор, чи ті ж кав'ярні, так? Ну, на вуличній кав'ярні там чек ніби повинні видавати, але ж ми ніколи не запитуємо таких чеків, чи ще якісь такі mm -hmm. е, послуги. Цей малий і мікробізнес в Україні так він дуже часто тіньовий, на відміну від там, європейських країн, коли там, де чек, фактично це вважається автоматично. Тому е, падіння суттєве. Київрада намагалася допомогти таким бізнесменам, навіть незважаючи те, що вони в тіньовому секторі, все одно вони виконують корисну функцію. Це люди, які не стоять на біржі праці, і ми, ми, як місто, як держава не сплачуємо їм там соціальну допомогу за те, що вони безробітні. Вони заробляють на себе вже добре. Вони дають можливість там заробля... проживати собі, своїй родині, дітям. Тому ми їм теж допомагаємо у вигляді. В першу чергу це вдвічі зменшена вартість оренди оренди, як з приміщень, так і оренди, наприклад, там на рекламу чи на якісь рекламні носії. Тобто, місто малому середньому бізнесу дає ці приміщення, ці носії вдвічі дешевше ніж це було до кризи. Тобто, на момент не раніше ніж до 1 липня або до кінця кризи, це ми це продовжили. Другий напрямок це фінансова підтримка. Ми підтримуємо не те, що даємо гроші бізнесу ми компенсуємо частину відсотків. За кредитами, так тобто для того, щоб частину компенсує держава, ми пам'ятаємо 579 за цими ставками можна отримати кредити в Україні, якщо ти потрапляєш під певні програми, а місто ще більше компенсує і можна отримати інколи під нуль відсотків. Причому це не якісь за познайомство чи якісь блатні підприємства, це кожне підприємство, яке має певну, тобто там. Чіткі вимоги до цих підприємств, і ти можна піти в банк, і велика кількість людей дивним чином отримала ці кредити, не вірячи, що їх можна отримати. Справді за низькими ставками, якщо вони білі, якщо вони сплачують податки, якщо вони там беруть ці кошти на розвиток, і якщо вони оформлюють там ще додатково кілька створюють кілька нових робочих місць, то тоді вони можуть отримати кредити за ставкою 0% річних. Це ми про кредити і більш так містечково. А от якщо взагалі. Говорити про наповнення бюджету Києва під час карантину, під час можливого локдауну, які рецепти розглядаються у Київраді депутатами безпосередньо мером Кличком? Рецепти, Ну, складно щось нове придумати. Це підтримка. Ми не можемо роздавати про інвестиції. інвестиції. Мова й не йде. про інвестиції найкраще це коли приходять інвестори, наші чи іноземні створюють нові робочі місця. Але у моменти кризи. Про інвестиції взагалі не дуже йдеться, тому що немає впевненості, чи не буде ця ці карантини наші вічно. Ми зараз колись вважали, що це буде кілька місяців, потім рік. Зараз ми не впевнені, що 21 й рік ми закінчимо карантини. Там я не хочу вже поглиблюватися в медицину. Я тут не фахівець, але так виглядає, що якісь нові штами цих вірусів. Не факт, що у нас вистачить вакцин на українців, не факт, що вони працюють нормально, не факт, що їх там не потім не відмовляться, і не треба буде там що півроку ці вакцини робити а нові штами не зрозуміло як працюють. Тобто, впевненість е, в. Нормальному розвитку економіки відсутня сьогодні, а інвестору вона потрібна. Ну, неможливо будувати завод, якщо ти не впевнений, що цей виробництво цього заводу буде знаходити свого споживача. Тому, перше, це карантини, вони зупиняють, звісно, економічний якийсь розвиток. Друга тема це е, Україна. Вона має кислотний інвестиційний режим, дуже незручний для інвесторів. На жаль, велика кількість підприємців навіть з України і сьогодні втікають в якісь там інші країни юрисдикції, і європейські і штати виїжджають там, створюють бізнес, тому що там. Незважаючи на те, що ніби і регуляція сильніша, і ніби податки вищі, але, але працювати легше. Тебе там захищають. У нас все це свавілля правоохоронців, воно триває, продовжується, і зараз воно тільки посилюється, тому що правоохоронці стали голодні, їсти хочуть. Перевірок нібито немає офіційно, але завжди є можливість, мовляв, там скарги якісь там чи ще знаходять вони можливість, контролюючи органи, заходити до підприємства і. Наші контролюючі органи зазвичай це не ті органи, які хочуть, щоб це правильно працювало. Це ті органи, які хочуть, щоб у них в кишенях було на е, кілька купюр більше. Ось і звичайно, це підприємці знають, і інвестувати в Україну так не, не дуже спішать. Ну а все ж таки, о, якщо мова йде за внутрішніх інвесторів за банальну підтримку бізнесу, як раніше, Київрада е, надала підтримку е, місцевому бізнесу, дотації там знижки на оренду і так далі. Чи передбачається таке зараз на майбутнє? Так як сказав, що ну є... от я маю на увазі найближчий час при можливому локдауні? Ось зараз які анонсується. ми продовжили оці всі програми допомоги е, київському бізнесу. До першого липня, але не менше ніж до кінця карантину. Тобто, якщо карантин закінчиться раніше ніж першого липня, то це буде до першого липня цього року. Якщо карантин триватиме довше, відповідно, поки триватиме карантин. Це рішення буде сприяти пом'якшенню якогось впливу цих локдаунів на київський бізнес. Ну але ж будемо в будь-якому випадку сподіватися на позитив. Дякую вам дуже, що долучились до ефіру. Вам плідної роботи результатів. Дякую. Тарас Козак, депутат Київради від фракції голос, був у нас у гостях у студії. Програма студії Програми в голос у студії програми прогречі. в голос до речі ми, ми родичі? <реш> <реш> в якому сенсі Так. <реш> да. одна буква лише одна... <реш> відрізняється <Одна та>. буква. <реш> Ми сьогодні просто в ефірах дуже багато говорили про мачуків від чиновників, і тут якраз у нас це дуже дуже доречно. Ну що ж, друзі, будемо завершувати. Дякую дуже, що були разом із нами. Нагадаю, що прямий ефір програми Київголос ви слухали в ефірі Київ ФМ, в ефірі телеканалу Київ. І повтор цієї програми можете спостерігати на ютуб-каналі Київ ФМ. Ну а ми з Олегом Борисовим, я Діма Білобров. Ми повернемося завтра з 8 по 11. Ми будемо з вами, тож не перемикайтеся і залишайтеся із Києвом.